Резервуари чистої води на водопровідних насосних станціях працівники Тернопільводоканалу вже промили. Далі насосні станції зупинять і промиватимуть мережі. Опалювальний сезон ще не почався, а погода сприяє, тому за роботу візьмуться вже наступного тижня. Процедура звична, її комунальники проводять двічі на рік – навесні та восени. Цього разу всі станції одночасно не зупинятимуть, тому у деяких мікрорайонах Тернополя вода буде. Зупиниться робота 9 жовтня водопровідної насосної станції номер 4 на вулиці 15 квітня. Щоправда, потрібно розуміти, що ця водопровідна насосна станція подає близько 80% води на місто, і все ж таки більшість мікрорайонів залишається без води. Це мікрорайон Сонячний, мікрорайон Східний, мікрорайон Дружба, мікрорайон тож вулиці Миколинецької, Кутківці і та частина мікрорайону Пронятин, яка отримує воду з централізованого водогону. Мікрорайони Новий Світ, Старий Парк та центр міста отримують воду з насосної станції номер 1, що біля Тернопільського ставу. Тому у них 9 та 10 жовтня вода буде. Щоправда, тиск, попереджають водоканалівці, може бути невисоким. А це ускладнить її подачу на верхні поверхи будинків та у висотні місця Тернополя. У решті мікрорайонах міста вода у кранах може з'явитись вже 10 жовтня. Використовувати її можна лише для технічних потреб. Тому комунальники просять запастись питною водою завчасно. Практика свідчить, що якщо люди починають воду набирати ввечері, десь в період з 7 до 10 години, найбільше якраз ця вода розбирається, йде сильне коливання системи, і осад, який ми плануємо вимивати з мереж, він збурюється і передчасно випускається, випорожняється система. Тому ми рекомендуємо поступово, в понеділок чи навіть ще з неділі набрати собі воду, достатньої кількості для питних цілей і санітарно-гігієнічних цілей. Крім того, воду можна набрати у колонках-качалках. Їх у місті кілька десятків. Де саме, Тернопільводоканал нагадає на своєму сайті. Повідомлять комунальники заздалегідь і про те, коли води не буде у мікрорайонах Новий Світ, Старий Парк та центрі міста.